14 травня – День пам'яті не жертв, а рятівників. День, коли згадують українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Часи окупації нацистськими військами небайдужі ховали беззахисних у підвалах, сараях і на горищах, ризикуючи при цьому власним життям бути розстріляним німецькими загарбниками. Чому День пам'яті опинився в календарі України та таємничі історії порятунку, знає Наталя Чинталяна. Кожного року у День пам'яті та примирення 8 травня світ згадує десятки мільйонів жертв найстрашнішої війни людської історії. Та в цьому році Верховна Рада запровадила особливий день вшанування тих, хто допомагав вижити. Тож офіційно 14 травня в Україні згадують українців, що захистили і врятували євреїв під час Другої світової. Їх називають праведниками. За даними Інституту національної пам'яті, станом на 2020 рік 2659 громадян України, удостоєні державою Ізраїль, звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту. Колишній голова Українського інституту пам'яті, історик Володимир В'ятрович, вважає запровадження такого дня необхідним, особливо під тиском ворожої пропаганди держави-агресора. Більш того, часто ми є свідками того, коли російська пропаганда намагається поширювати інформацію про українців, як колаборантів, тих, які брали участь нібито в ліквідації євреїв. Очевидно, що нам потрібно говорити про тих українців, які рятували євреїв в роки Голокосту, саме для того, щоб акцентувати на них увагу, для того, щоб привернути увагу і українців, і світу, запроваджено цей день. Лемала ми 4 мільйон хаялім германів іштатфу би мівця Барбароса. А цапа совєти нілхам бі гвура? Юлія згадує історію своєї бабусі. Та народилася в заможній аристократичній родині, але була вимушена рятуватися від нацизму. Уся родина, яка залишилася увільна, пішла у вільнюське гетто, і майже усі вони там загинули. А вдалося вижити бабусі, яка втратила у гетто свою першу дитину, яку було вбито на її очах. Бабуся була лікарем за фахом, і це їй теж допомогло. Це одне, а інше, що їй допомогло, вона вільно володіла сімома мовами, одна з них була німецька. І вона була молода, дуже вродлива і спроможна працювати. Бабусю Цилю Морейну врятували. Щоправда, не українці, а поляки. Звичайний поляк, який приносив їй їжу та одяг. Україна – це єдина країна, в якій є не лише праведники світу, а й праведники України та Бабиного Яру. Це почесне звання присвоюється особам, які переховували євреїв під час окупації Києва. Звання засноване фондом «Пам'ять Бабиного Яру» та присвоєно більш ніж 4 тисячам рятівників. Виявляють цих праведників, але там складна процедура для того, щоб довести, що саме ця людина є праведником, що він рятував євреїв. Так от, на кожну складається історія. Тобто таких історій, як ви розумієте, вже 70. Так? Тут в кожній історії обов'язково є той, хто здавав німцям. Про те, що хтось от переховує євреїв, хтось рятує євреїв. Серед тих, хто шукає праведників, турбується про пам'ять – Всеукраїнський благодійний фонд «Заради тебе». Активісти фонду допомагають незахищеним верствам населення, в тому числі і праведникам. А також турбуються про людей старшого віку і збереження єврейських традицій. Тому те, що ми їх маємо, і ми посідаємо четверте місце у світі за кількістю праведників світу, це каже про ставлення, мабуть, що українців до своїх сусідів, до тих, хто потребував допомоги. Я вважаю, що ми, наш обов'язок розповідати широкому загалу, розповідати усім про те, що зробили праведники, що були такі люди. Бо, на мою думку, це приклад людяності, це приклад самопожертви. У роки Другої світової війни окупована нацистами Україна була одним з місць масових репресій проти євреїв і їх знищення. В цьому році, 14 травня, у день, коли 1948 року була проголошена незалежність Ізраїлю як єврейської держави, Україна вперше згадує праведників. На честь цього в Бабиному Яру відбулася церемонія відкриття синагоги в формі книги, яку спроєктував швейцарський архітектор Манюель Герт. У церемонії взяли участь перші особи держави, в тому числі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, а також головний рабин України Моше Ревуен Асман і голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Президент України Володимир Зеленський заснував довічні стипендії для праведників. Так, країна вшановує мужність та відчайдушну відвагу. Наталя Чинталян, Антон Кривобок. Новини. Правда тут.